Про адміністративну реформу нині говориться дуже багато. Це в Україні одна з провідних тем. Ведуться безкінечні дискусії як на центральному рівні, так і на місцях, а надто у засобах масової інформації. Об'єднуватися чи ні? От у чому питання. Приблизно так, перефразувавши класика, звучить тематика таких розмов. Називаються плюси та мінуси, говориться про досвід інших країн, але маємо приклади таких об'єднань в Україні. То чому б не спитати у них? Як живеться? Чи не пошкодували про своє рішення? Що плануєте надалі? Саме з цими запитаннями ми приїхали у гості до першої, підкреслюємо, першої зареєстрованої в Україні об'єднаної територіальної громади з центром у Печеніжині. Живемо, працюємо і, об'єднавшись, про це не шкодуємо, кажуть у Печеніжинській селищній раді. Тут справжній вулик, працівники, відвідувачі. До речі, у кабінеті керівника тергромади розташоване робоче місце і заступника, і керівника відділу економічного розвитку, аби усі тут були, як то кажуть, під рукою і оперативно реагували та вирішували різноманітні проблемні питання новоствореної громади. Печеніжинська селищна рада об'єднаної територіальної громади являє собою об'єднаних 9 населених пунктів. Кількість жителів в об'єднаній громаді складає 17 694 жителі. Перед тим, як ми прийняли рішення про об'єднання, воно передувало громадські слухання, передували дебати, думки, різні погляди. Проживши в об'єднаній громаді один квартал, я можу авторитетно заявити, не треба люди боятися. Це є нормальний процес, який в тому числі підтверджений фінансово, ви себе можете відчувати добрим господарем, від якого залежить, тобто, вибір людей. Вибір людей дуже простий. Ефективний менеджер, неефективний, того, кого ми обрали, і та людина, яка організує роботу в об'єднаній громаді. На сьогодні Печеніжинська об'єднана територіальна громада є взірцем для наслідування. І зазначу, що це спрогнозували в липні ще експерти Офісу реформ Дмитро Дзвінчук, Руслан Панасюк, Ярослав Арабчук, Оксана Процюк, зважаючи, скажімо, зваживши, виваживши всі фінансові показники, всі можливості потенційної об'єднаної територіальної громади, ми її рекомендували першу на об'єднанні. І вона стала першою в Україні об'єднаною територіальною громадою. То які зміни відбулися у громаді після об'єднання? Насамперед, у фінансовому плані. Чи є обіцяна допомога від держави? Залишено ряд місцевих податків, які до цього часу не було. Скажімо, власні надходження, порівнюючи такі, як ми, об'єднані і не об'єднані, виросли в 3 рази. Але держава далі пішла. Вона дала базову дотацію, яка складає 8,1 мільйона. Держава дала нам різні субвенції. Субвенцію на освіту 22,3 мільйона гривень. Субвенцію на утримання медичних закладів вторинної і первинної ланки медицини 11,6 мільйона гривень. Наша громада отримала понад 9 мільйонів на інфраструктурну субвенцію. Це є досить вагома сума для того, що ми стимулювати об'єднану громаду для її розвитку. А вже тратити ці кошти – справа громади, каже пан Ігор. На зустрічі люди вирішили – цього року треба робити дороги, і саме на це буде спрямована левова частка грошей. Ми у своїх реформах йдемо навіть попереду держави, каже пан Ігор. Не встигає держава за нашими кроками. Ми, наприклад, зараз питання реєстрації, зняття, тобто функцію міграційної служби, готові повністю прийняти. Готові. Тобто є посадова особа, а держава поки що чекайте, бо постанова поки що не в дії, вона не опублікована. Ну скажіть, це є відповідальне ставлення держави? Ми до цього ставимося відповідально, і такі різні нюанси є. До речі, за час функціонування центру надання адмінпослуг прийнято більше 500 звернень і жодної скарги від відвідувачів. Я вже 19 років працюю з людьми. Я вже їх, якби всіх, не знаю, вивчила. То треба бути психологом. Треба бути психологом, тому що людина повинна вийти задоволена. А тим більше, а від нас, так як ми є посередники між владою і людьми, то ми маємо повністю задовільнити всіх клієнтів наших, на що ми стараємося і якось так працюємо. Секрет успіху команди, на мою думку, цієї полягає у правильно сформованій команді.
де є спеціалісти від кожного напрямку, і які злагоджено працюють на досягнення поставленої мети. Чітко розставлені цілі, чітко сформована команда, і вони покроково йдуть до досягнення своєї мети. Ніхто не залишився без роботи. Кожен має свій обсяг праці. Більше того, є вакансії. Звичайно, у короткому сюжеті важко розповісти про життя печеніжинської тергромади. Але висновок тут напрошується такий. Якщо є справжній лідер, який має команду, якщо він вміє, а головне – хоче працювати на користь людей, якщо люди підтримують ці зусилля, адмінреформа – це великий шанс змінити життя на краще.